В ефірі відкритого прес-центр. З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Творчий тандем. Військовий ветеран США, український рок-музикант та IT-менеджер створили благодійний фонд. Всі вони планували сьогодні до нас завітати в прес-центр, однак через блекаут, через обстріл, масштабний обстріл Росії на Україну, власне, сьогодні до нас зміг доїхати, власне, тільки Роман Уваров, директор благодійного фонду для героїв, IT-фахівець. Романе, вітаю вас! Вітаю. Обов'язково запрошуємо ваших колег, вашу команду незабаром в повному складі приїхати на телеканал «Відкритий» і взяти участь в прямому ефірі. Але сьогодні говоримо з вами, тож ви представляєте всю вашу команду, розповідаєте про ваш фонд, про його напрямки. Так, дуже дякую за запрошення, дуже радий бути тут з вами у студії. І так, на наступний раз ми обов'язково зробимо так, щоб було людей трохи побільше, ніж я один. От, знову ж таки, форс-мажори є форс-мажори, військовий час. Так, дякую. Мені почати з чогось... Розказуйте, коли створився ваш фонд і хто його створив? Наш фонд офіційно зареєструвався десь на початку червня. Почали працювати ми ще з травня. Та ще до фонду в нас ще були активності, які ми робили зі своїми друзями. Тобто, якщо цікаво, то можу додатково розказати. Звісно, давайте за активності, це теж рахується. Ну, звісно. Давайте тоді от з чогось от, почалася... З 24 лютого. 24 лютого. 24 лютого – це нормальний, здавалося б, день. Та мене будить дружина і каже: «Ромаш, просипайся, нас бомбять». Я такий: «Що? Де? Як?» Так, ну, бомблять Україну, такий трошки ступор перший день, напевно, як напевно, вся країна, хто не пішов брати автомати, всі замерли, і життя тільки почалося в телефоні, тобто всі оці новини, стрічки, але вже на наступний день вже почали, от мій ліпший друг Володимир, який теж співзасновник, от він в нас першу добу був, а потім ми разом почали щось робити. Перше, це значить, треба закупити собі продовольчі, бо не розумієш, що буде. Далі ціни більші, там дефіцит товарів. Після того одразу починаємо дивитися, де як допомогти. Тобто це пішли в ход, коли пішли оці перші координаційні центри по містах, да, і там були переліки збору, там треба теплий одяг, якісь там. Ну, ви ж всі з Дніпра. Да. І, по суті, почали оце от з гаражу якісь там старі ковдри, якийсь там додатковий обігрівач, який не потрібен. Там десь поїхали в аптеку, скупили, там привезли. Тобто потроху-потроху почали це все робити. Далі в Поплавку був відкритий центр для переселенців, саме от з питань одягу і взуття. І, по суті, Володимир 45 діб жив там, бо треба було комусь там бути, поки люди, дівчата, які приходили, волонтери, які там все це робили протягом дня, ввечері вони уходили. От. І питання там сигналізації такого іншого, то треба було там бути. То він там жив, він там це все спостерігав, допомагав, комунікував. Потім, коли ми так трошки зрозуміли, що цього ще не вистачає, да, можемо ще щось, ми втрьох ще з одним нашим товаришем створили NFT-проект благодійний, де це блокчейн-технології, тобто це тоді було на бумі, оце от на піку NFT-картинки, якісь зображення, то ми вирішили створити свій власний сайт. Був дуже цікавий такий проєкт «Ukraine Stands United». Він досі є, просто він не розвивається, в нас немає часу на те, щоб його продовжувати. І суть була в тому, що ми об'єднуємо українських дизайнерів і художників, які теж хочуть чимось допомогти, але, може, не знають як. Ну, бо там вони ж не підуть коктейлі робити або там десь щось. Да? Вони можуть виразити свої переживання через арти, які ми підгружаємо як NFT, і потім ми об'єднуємо весь світ навколо України по принципу: «Придбай в нас NFT-шку», да, і тим самим там цікавий був лозунг: «Buy a piece of art, bring peace to Ukraine». Там, тут «peace», отак от гралися з цим словом. І
Він успішно стартонувся, та в нас не було коштів для, і часу для того, щоб його розкрутити, а там дуже великі бюджети на маркетингу, і, ну, по суті, це було, у нас не було ресурсів достатньо, щоб це робити. Ну і поки ми з цим всім працювали, ми зустріли Тея. От, тобто, колись мені дзвонить знайома дівчинка, каже, тут іноземці в місті, потрібен перекладач. Можеш перекласти? Я такий, ну, звісно, давай. От. Домовились, зустрілися, так я познайомився з Теєм. Він одразу розказав, що вони, де вони. Вони на той час якраз приїхали до Дніпра, щоб робити хаб, з Дніпра хаб, для того, щоб робити евакуації цивільного населення далі от зі сходу. От. І він одразу сказав, мені потрібен перекладач, людина, яка як це, не боїться кудись їхати, де гаряче. От, я кажу, в мене є така людина, от, я тебе познайомлю зі своїм другом, от, але ти мені обіцяй, що ти його повернеш в безпеці, бо він хрещений мого сина. З паном Володимиром. Да, пан Володимир. Який є музикантом, бас-гітарістом рок-гурту. Так. З Дніпра. Так? Вірно. Так. Це чудово. Коли вирішили, що треба створити, зареєструвати благодійний фонд? Ну от, насправді, через тиждень після того. Тобто ми тоді зустрілися, познайомилися. Наступний день я знайомлю Тея з Володимиром. Ще на наступний день їм вже прилітає координати і задача, і вони їдуть разом з ще кількома людьми до Сєвєродонецьку і починають робити там протягом тижня евакуаційні місії, допоки Сєвєродонецьк не закрили для евакуації, коли вже траса почала прострілюватись тоді. Це був кінець травня. А коли вони повертаються, то ми вже спілкуємося про те, що нам, ну, ми бачимо, що ми можемо системніше, більше, краще, а для цього треба якась інституція. Ну, треба щось представляти з себе. І отак ми вирішили, що давайте відкриємо фонд. Давайте. І ще через тижня-півтори в нас вже був зареєстрований фонд. Ви обрали для себе, перш за все, напрямок основний – це допомога військовим. Так. Як працювали спочатку, як працюєте зараз? Чому питаю? Бо часто процедура передачі, отримання офіційного запиту на благодійний фонд від частини – це затягує процес, а військовим потрібно, захисникам нашим тут зараз і поскоріше. Тож, як працюєте в цьому плані? Це добре питання. Тут його треба, я думаю, якось з багатьох боків розкрити. Да? Бо, по-перше, так, ми фокусуємося, перш за все, саме на військових на рівні підрозділів. Розмір не має значення, насправді. Має значення, що це комунікація через командира певного рівня. Бо це нас захищає від того, що ми будемо розпорушуватися, там один бронік, там одна аптечка, там людина взагалі не знає, що склад повний, або він просто боїться до командира підійти і запитати, що там, а дай мені аптечку. Да? Тобто ми працюємо одразу на рівні командирів і одразу на якійсь певній кількості чогось, що треба. Да? Як ми працюємо? Ми збираємо запити від командирів. Зазвичай це письмові, але можуть бути і усні. Якщо в нас, наприклад, щось є вже, да, то нам достатньо, щоб нам сказали, окей, ну так, отак. Але намагаємось, щоб все було письмово. Звичайного стандартного розповсюдженого запиту достатньо. А далі ми беремо цей запит, якщо воно в нас є, то ми визовемо. Якщо цього нема, то ми підключаємо наших партнерів, наших донорів, розсилаємо запит і дивимося, коли від кого щось прийде. Оце ми потім збираємо і веземо. Тобто, прикол в тому, що ми нікому нічого не обіцяємо. Бо ми не хочемо робити оцих от зайвих, напрасних очікувань формувати. Да? Бо зараз війна, і в нас ми як фонд, в нас немає такого. Ми не мішок з грошима. Да? Пішли, купили, ось віддали. Ми залежні від того, хто що нам допоможе з-за кордону. Тому і обіцяти зі строками, чи ми точно вам роздобудемо саме це, ми не можемо. Тому ми кажемо завжди, ми попрацюємо, а потім до вас повернемось. Ну і так і працюємо. Власне, з ким працюєте, звідки берете допомогу та фінансування? Розкажіть, будь ласка, про ваших партнерів.
Я трошки, напевно, ще повернусь до минулого питання, якщо можна. Да? Так, звісно. Що ще важливо? Ми працюємо саме з військовими от напередку у прифронтовій зоні. Тобто цим ми страхуємо себе і наших донорів від того, що, наприклад, там десь у Дніпрі віддали, чи там десь у Києві віддали, у Львові воно там десь потім з'явилося. Може не доїхати, так. Да, може не доїхати. Тому ми довозимо. Да? Ми довозимо безпосередньо самі, наші волонтери. Ну і в тому числі ризикуємо своїм життям, да, в цьому плані, але забезпечуємо, щоб воно саме доїхало. Можемо зараз, давайте трошки поговоримо. Ви сказали, ви ризикуєте вашим життям. Так, да, да. Тут, на жаль, я мушу сказати, що в нас вже, от, ну, нам скільки, піврочку, може плюс-мінус, да, як фонду, в нас вже є певні трати. Ми втратили нашого волонтера-побратима, хлопець з Хорватії, його звали Андро, Андро Фабіячі, важке прізвище, я перепрошую, але цей хлопець, він ще у 2014 році, коли почалося АТО, він приїздив до України і він був у лавах Азову. Він воював за Україну ще тоді, потім він отримав поранення, повернувся додому. І зараз, у 2022 році, повернувся до нас, до України, але вже як волонтер. І ми познайомились з ним десь липень-серпень, і більше місяця ми от співпрацювали, от він став буквально частиною нашої такої кор-команди. Костяку. Там разом їздили на різні там. Ви питали в нього, чому він тут, чому він це робить? Ну, це таке питання, як, ну, наприклад, можна і мені задати, да, і всім, хто волонтерить. Ми, а чому ти це робиш? Задаємо це питання. Ну, чому ти це робиш? Ну, бо болить, бо якщо не я, то хто? Якщо ніхто нічого не буде робити, то як ми взагалі оборемо свою, там, отримаємо перемогу, незламність і таке інше. І от тоді, це був вересень, у нас була поїздка до Слов'янську і потім до Антоновки. У нас були дві локації, де нам треба було військовим відвантажити по запиту. І, по суті, до Антоновки команда не доїхала. Пікап-трак, який керував Тей, наш засновник, і в якому сиділо ще два волонтери, один хлопчик зі Львова і Андро з Хорватії, цей пікап наїхав на міну. Підірвався, загорівся. Двоє вистрибнули, третій не вистрибнув. Намагались якось витащити, але там, ну, було полум'я. Добре, що ззаду була друга машина, якраз там і Володимир був, наш третій співзасновник в тому числі. То вони схопили хлопців, якось перша допомога одразу до Курахова, до медпункту. Ну і далі вже по ешелону, по зеленому коридору до Дніпра, тут вже підготували, щоб чекали опікове відділення і таке інше. І хлопці вижили, оговталися, ну в те ще рани заживають, шрами ще. От. А по Андро ми сумуємо, слава героям. Героям слава, герої не вмирають, ми безмежно вдячні Андро за те, що він був тут, за те, що він рятував Україну, як і інші захисники і захисниці. Ми співчуваємо вашій утраті. Дякую. Але рухаємося далі. Ви сказали, що надали першу допомогу, зокрема Тею. Тобто ваша команда вміє надавати першу допомогу. Де цьому навчилися? Ну, як то? Коли навчилися? Після 24 лютого? Ну, ми ніхто не медики, окрім, ну, в Тея є, звичайно, в нього досвід, він ветеран, ну, то в нього є. Ми, ну, вчимося під час, як це, знання отримані за допомогою дії, надії. Тобто, треба, от навчилися і вже вміємо. Реальності такого часу. Романе, знову ж таки, повертаємося до партнерів. Угу. Важливе наразі фінансування для наших захисників. А хто вас підтримує і як знайшли зв'язки з якимись іноземними, так, партнерами, спонсорами? Угу.
Ну, в нас насправді, коли ми готували сайт десь місяць тому, да, і треба було там назвати ці плашечки всіх партнерів, я ж сам здивувався, скільки в нас вже партнерів, хоча ну, наче там один, два, три там, і таке інше. От. Хочеться відмітити, з самого початку нашого існування нам допомагала організація благодійний фонд з Дніпра Peace in UA. От. Вони, як то кажуть, не медійні. Але вони дуже-дуже круті, і вони нам дали поштовх і перший старт. Ми їм дуже вдячні. Ну і ми постійно допомагаємо одне одному. Далі, серед таких основних партнерів, з якими ми, ну, наче пліч-опліч, да, і ми далі будуємо це партнерство далі і ширше, це Ukrainian Aid Ops. UAO – це міжнародна благодійна організація з філією в Україні. Вони спеціалізуються на тому, що фандрейзять, збирають кошти, закуповують різне тактичне обладнання, ну там дрони, броніки, каски, калиматори і таке інше, от, і передають військовим. От, то вони допомагають нам, бо в них сильна ця от частина збору і завозу. Ми допомагаємо їм, бо в нас вже сильна частина конектів по Україні, ну, і різні знання саме українських процесів, законів, що і як треба, щоб фонд працював. Романе, що не поглянула на час, дуже швидко біжить час. У нас буквально лишилося 4 хвилини ефіру. Давайте тоді за ці 4 хвилини коротенечко, про концерти. Коротенечко так? Ще про двох партнерів. Believe да, Family Foundation. Дуже велика їм подяка за сапорт всебічний. От. І Globa 22 – це ще одна організація дніпровська, яка створилася після війни і яка допомагає нам теж, ми їм. Ну, тобто навіть офіс спільний в нас, ну, в одному приміщенні. Щодо концертів, влітку ми почали планувати благодійний концертний тур як окремий проєкт, окрема ніша, да, в Україні. Ми отримали перший грант, дуже вдячній Українській освітній платформі, це львівська організація. І на отримані кошти ми об'їхали 6 міст. Це був, включаючи Дніпро, Львів, Київ, Одесу, плюс Вінниця і Тернопіль. І ми зібрали 19,5 тисяч гривень. О, сорі, тисяч доларів. Тисяч доларів. Да, та все вже змішалося. І наша ціль була зібрати на 3 тачки для ЗСУ. В нас були запити з самих перших днів фонду від військових. І ми закрили цю ціль. Дуже-дуже вдячні всім, хто долучився до цього концерту, всім, хто донатив, хто купував квиточки, хто приходив, дивився, хто там приймав участь у акціонах на концертах. Завдяки людям, завдяки українцям, таким як ми з вами, ми зібрали на 3 тачки за 6 міст. І вже зараз ці 3 автомобілі рятують наших захисників? Ще так? Не рятують. Далі не йдуть вже бюрократичні питання. Ну, треба купити і завести. Ми швидко, дуже швидко закупили. Дуже вдячні нашому львівському волонтеру Ернесту. От. Але далі оце от питання, як завести, як вивести водіїв, щоб завести. Ну, справилися, але більше, але довше. Плюс технічний огляд, аби вони були справні на фронті. Зараз вони чиняться і фарбуються, і вже, от якщо все буде добре, не буде блекаутів і будуть поїзди їздити, то ми вже на цих вихідних поїдемо їх забирати зі Львова до Дніпра, щоб зареєструвати, і далі вже будемо планувати розвозити підрозділ. Клас, обов'язково впевнена, що все вийде. І у нас закінчився час, але ви вже плануєте другий тур концертів. Так. Куди будете їхати і на що збиратимете? Ми продовжимо тренд на тачки. Цього разу ми будемо збирати на зимову гуму, от, на комплекти зимової гуми для різних підрозділів. Так ми зможемо задовільнити потреби більшої кількості підрозділів. Ну і дивлячись на те, що найбільші міста ми вже об'їздили, то і сума, яку ми можемо зібрати, вона об'єктивно планується менша. Тому, щоб всім хватило, і це буде наступні 6 міст, включаючи, навіть недавно підтвердився, Харків. Оце цікаво. От. А так будуть ще Полтава, буде Луцьк, буде Рівне,
Зараз всіх міст, вибачте, не пам'ятаю. І потім у січні буде ще один тур. Ми завітаємо знову до Львову, до Києва. Дякую вам. Обов'язково після туру чекаємо вас в прес-центрі відкритого в повному складі. Поспілкуємося. Дякуємо вам за вашу справу. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Роман Уваров, директор благодійного фонду для героїв та IT-фахівець, який, власне, розповідав про команду волонтерів, в яку входить військовий ветеран США, український рок-музикант та, власне, пан Роман, він айтішник. Об'єднуємося заради перемоги, працюємо на перемогу заради України. З вами була Анна Гробанчук, а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».